Іменні квитки на залізниці в Україні вводять не вперше. У 2007 році Кабінет міністрів цю норму відмінив. І ось тепер, через 6 років, квитки на залізниці знову стануть іменними. Для того, щоб купити квиток, документи не потрібні. Необхідно буде касиру вказати прізвище та ім'я людини, яка збирається в дорогу, навіть без її особистої присутності. А от потрапити у потяг без документа, який засвідчує, що ви саме та людина, прізвище та ім'я якої вказане на квитку, буде неможливо. Причин повернення іменних квитків є кілька. Запобігти більше знищити спекуляцій, перепродажу тих квитків. Ну, так як у нас на Тернопільському залізничному вокзалі вокзал маленький, а такі, як великі вокзали Одеса, Київ, Харків, де може Донецьк, де може такі, зловживання бути. Ну і друге таке питання, що це можна відслідковувати людину, якщо десь хтось, якесь є правопорушення, можна взнати по квиточку, чи брав такі людини, чи виїжджала, чи не виїжджала. Іменними 6 квітня стануть не лише квитки, придбані у касі, але й електронні. Купуючи квиток через інтернет, своє прізвище та ім'я у спеціальну графу треба ввести самостійно. Стосовно пільгових категорій пасажирів, то порядок продажу проїзних документів залишається незмінним. Документ, який підтверджує право на пільговий проїзд, необхідно пред'являти, купуючи квиток та при посадці. Дійсними будуть і квитки, куплені завчасно, без вказаного прізвища та імені. Ці квитки, які люди придбали раніше, тобто за 45 або за 90 діб, вони теж будуть дійсні по використанню. У проїзних документах, окрім пільгових і безкоштовних, на проїзд у регіональних поїздах та приміських прізвище та ім'я людини не зазначаються.